Всім привіт! Починаю свій влог з покупочок. Ось я прийшла із АТБ, покажу вам зараз покупочки. Купила такі дві коробки цукерок. Королева ночі Оля Полякова. Вишня заспіртована в шоколаді. Цукерки шоколадні. Така, надіюся, що смачні. Така дуже Оля Полякова тут гарна. Так, купила Activia 0%, сприяє комфорту травлення. Данон. Так, ананаси своя лінія, шматочки в легкому сиропі. Буду готувати я відбивні із ананасиком, тому купила. Так, сирочок Богданові. Останнім часом полюбила отакий сир Філадельфія. Намазувати на хліб і дуже смачно. Дольче йогурт 3,2%, ананас, диня, тут 280 грамів. Якраз кукурузку, розумний вибір, вона була по акції, це також було по акції, це також по акції. Так, хлібці, я отакі хлібці ніколи не брала, так, люблю дуже хлібці, але отакі ні, це хлібці із насінням чиа та морською сіллю. Тут їх, напевно, троє чи двоє хлібців. Була також по акції, попробую. Так, фета. Фета, дуже люблю цей сир. Із якраз з салатами буде до Нового року саме то. Майонез Оліс також взяла одну таку упаковочку 560 грамів. Буде також на різдвяні свята буду готувати салати. Чай делюкс Шанка, чорний, байховий. Тут, напевно, 80 грам. Якобс 95 грам. Також по акції. Кріп, упаковочку кріпа. І такого трошки для домашнього. Шкребки йшли два, такі хустинки, салфетки антибактеріальні і такі губки з целюлози, такою дуже гарно мити нею посуду. Ось такі мої були покупочки в АТБ. Багато з цих покупок було по акції, тому вийшло трошки дешевше. Ой, да, дівчатка, забула вам показати свою також покупочку. Я купила такі собі, ну, типа, лосіни, як із кожзама. Купила на базарі, не в магазині. Всі у мене, які є, але з ставками, а зараз побачила, що мода на такі кожзами. Вони в мене йдуть такі на флісі, ну, з лісом, тепленькі такі, можна без колготків. Купила в мене елька, хорошо сидять, вони тут такий пояс широкий, висока посадка. Прям дуже сподобалося. Я вже, правда, їх надівала, забула вам показати. Ну, хорошо, вони дивляться так під курточку. Ось так все вроді прошито, все це. Недорого коштували. 350 гривень. От, і ну, дуже мені хотілося, щоб були вони кожені. Гарний такий, типа, кожзам, так тягнеться, сидить по фігурці. Так що така в мене була ще покупочка до тих, що я вам показувала. Зараз іду на кухню, хочу зробити сметанник. Процес, як завжди, я вам покажу.
Всім привіт ще раз. У нас уже ранок наступного дня. Я хочу зробити масочку. Ось таку маску. Маску від Віші Б'юті, да? Маска для обличчя та шиї ультразвиложення. Кераміди з гіалуроновою кислотою. Тут вона двойна, іде якби крем і сама масочка. Так. Перше нам потрібно, перший етап завдяки мікрозовим молекулам колагену проникає в нижні шари покриву, матеріал маска, нетканне полотно. І друге це такий типа крем, який інтенсивно зволожує та зміцнює засіб для шкіри обличчя. Завдяки своїй низькій молекулярній масі гіалуронова кислота проникає в клітини, шкіри, одночасно жили. До речі, у нас сьогодні 25 грудня. Всіх католиків я вітаю із Різдвом Христовим. У нас погода дуже-дуже погана, йде дощ страшний, як з відра. Я не знаю, що з погодою. Ну, зовсім немає настрою такого новорічного, куди не хочеться виходити з дому. Я прям не можу поняти, що з погодою. Так, ну що, я зараз надіваю свій бант. От, і хочу спочатку надіти зараз масочку, зволожити лице, трошки привести себе в порядок. Так, ну що, о, приємний аромат маски, такий прям. Так, така плотненька масочка. А, це маска і на шию, да, я забула, це з цих серії. Є масочка. О, волосся треба підняти, бо щас. Так, прям і на шию, так що буду зволожувати і шию. Ого. Трошки незручні, звичайно, вона оцей шиєю. Лекала завеликі. Вилазять аж на волосся. Ну, як на мене, не знаю. Це залежить від обличчя. Але для мене вони занадто великі. Так, добре, зараз розгладю. Залишу маску на 20 хвилин. І через 20 хвилин повернуся до вас. А я тим часом релаксну. Полежу, тому що тут зовсім спадає. Ця маска із шиї спадає і незручно сидіти так перед камерою. Так, я повернулася до вас. Трошки незручна. Тут вона на шиї спадає, навіть лежачи. Вона спадала, ну, незручно, тут трошки не продумано, воно постійно злазе. Так, ну що, зараз нанесемо другий етап, це такий ось білий крем. Ми, до речі, з Лесією полежали. Да, Лесюшка? Ну, Лесі я не робила масочку, вона в мене і так гарна. Да, Лесюшка? Де ти там, що ти там винюхуєш? Лесік, я про тебе говорю. Лесюш, ти де? А, вискочила на этот, на кровать. Так. Так, ну що, нанесла я. Хай зволожиться, питається.
Та все ж, що там? Ти мене і так красива. Красива моя дівчинка. Моя галюся. Іди, я тебе покажу. Іди. Не хоче. Тіка. Дуже рубе на руках. І завжди кажу, так, Лесечка, я тебе візьму, хвилиночку поношу і поставлю. Але завжди тікає. Да, Лесечка? Іди до мене, іди до мене. Іди, моя хороша дівчинка. Іди, я покажу тебе дівчатам. Іди, ідеш? Не хочеш, не хочеш. Моя така галюся. Вона так за мною, так? Що, кремом пахне, так? Ой, кремом руки пахне, так, зайчик? Віта тут маски робить, так? Ну, ти ж у мене і так красива, і без масочки, так, Лесюшечка? Красива без масочки? Не будемо маски тобі робити? Да, моя дівчинка. Моя дівчинка така. Моя хороша собачка. Такі лапки. Лапки. Отак, отак. Значить, отак. Ти хочеш, щоб я тебе почухала. Щоб почухала дівчинку, погралася з нею. Да, кажи, на вулиці сьогодні вообще така погода. Ми сьогодні не підемо гулять. Щось зовсім на зиму не похоже. Да, Лесюшечка? Осінь і всю. І всю. Коли вже той сніжок буде? Зайчик мій хороший. Так, ну що, вирішила вам все-таки розказати про цю масочку. Ви знаєте, після неї лице дуже зволожене, таке прям гарна, аж бархатиста шкіра. Така, і я ж ложила, я вам вже говорила, ви ж бачили, що я ложила її на шию, шия теж гарна, зволожена. Тобто цю маску я рекомендую, таку двохступеневу, гарне зволоження, прям ультра, як тут написано, ультра, так і є. Так, дівчулі, ну що, я прийшла, купила там кое-які лікарства Богданові і зайшла ще в Єву, покажу свої невеличкі, зовсім невеличкі покупки. Купила отакий фа, це гель з протеїнами йогурту, аромат мигдалю. Дуже класний, він так, ай, класно пахне. Такий якраз, бо в мене вже там закінчився від Faberlic, якраз буде, ну, купила на зміну, він, до речі, по акції 25 гривень, там, з копійками. Так, купила от таку штучку, це ультразволожується та активована маска, рукавичка для рук. Вона теж в Єві зараз по акції, так вона 56 гривень, а так 20 гривень. Обов'язково ми з вами зробимо, але пізніше. У мене буває руки, коли, наприклад, мороз, ну, це не касається сьогоднішньої температури, плюс 7 і дощара страшний, але бувають такі моменти, коли руки хочуть, щоб зробили для них масочку. Тому ми обов'язково з вами попробуємо її. І третє, що я купила, це щітку, масажну щітку. Вона також була по акції. Щітка для тіла стимулює кровообіг. Я вже вам якось показувала у своєму відео, що я купила масажну таку олію від від фірми Веледа. Дуже такий гарний, вона гарна, але я б хотіла усилити якби кровообіг. Тому купила таку щітку. Вона просто надівається. Я її зараз не буду розвертати, вам показувати, але вона тут на руку надівається і потім гарно масажувати. Ну, я думаю, якраз буде і для масажу, і в комбінації з щіткою вони будуть гарно працювати. Так, і ще, я ж не могла пройти мимо секонд-хенду, купила таку ковтинку. Ось, я її купила, от вам видно, на камеру. Вона нова була. Ось, тут спереді турецька, Made in Turkey. От, дивіться. Вийшла мені ця ковтинка. Зараз вам покажу чек. Боже, де чек? Чек. Ну, 20 гривень. 20 гривень. Сьогодні перший день завозу, тому 20 гривень вийшов.
Боже, ти тільки що ще десь був. А, ось о, вибачаюся. Його заховала. І ось 20 гривень. А він сума покупки 20 гривень. Тому я її взяла саме під ковтину. Її надівати. І воно буде тут гарне таке декольте чорну. Якось обов'язково я вам покажу її. Ну, мені вона була потрібна. Під чорні ретелі, ну, під лівчик якраз буде саме то. І у мене є така на пувочках, вона просто велике таке декольте, то думаю, якраз буде гарно дивитися. Як все його вже поперу, все погладю, обов'язково вам покажу. Так, ну що, на цьому буду закінчувати свій влог. Дякую, що подивилися. Ставимо обов'язково лайки, підписуємося. І всім па-па-па-па!